Вечір добрий, шановні глядачі. Це програма «Точка зору депутата». І в гостях в студії телеканалу «Миколаїв» голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко. Будемо говорити про позачергове засідання сьомої сесії Миколаївської обласної ради. Доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Доброго вечора. Двічі протягом 23 і 27 вересня мало б відбутися пленарне засідання сьомої позачергової сесії Миколаївської обласної ради сьомого скликання. На жаль, ситуація склалася, як склалася. Як ви вважаєте, хто і для чого, з якою метою дестабілізує ситуацію у сесійній залі? Доброго вечора. Я хотіла б сказати, що перше пленарне засідання, яке відбулося в п'ятницю, було, по суті, присвячено тому, що питання щодо недовіри першому заступнику голови обласної ради було винесено з залу і відповідно до підписів, які зібрала частина депутатського корпусу, і це питання розглядалося на сесії більше ніж 4 години. Це питання врешті-решт було вирішено, і питання щодо дострокового припинення отримало більшість голосів. І дійсно сьогодні постає питання і у нас, у всіх, у громадян, у тих, хто підтримує сьогодні і мене, і нормальну роботу обласної ради, і нормальну, стабільну роботу взагалі органів влади в області. Кому сьогодні цікава ця дестабілізація? В принципі, ті люди, які сьогодні закликають до відставки голову обласної ради, вони це офіційно заявляють, це народні депутати Вадатурський Андрій Олексійович, Макарян Давид Борисович. Але в зв'язку з чим піти у відставку і підстави для такої відставки сьогодні так і не озвучені. По-друге, я вважаю, що все ж таки штучно створюється ситуація, щоб показати неспроможність голови обласної ради вести сесії. Але в той же час я хотіла б зазначити, що це дійсно штучно, тому що депутати показали сьогодні на сьогоднішньому засіданні, хто готовий працювати, хто готовий приймати рішення для громади, а хто готовий просто знімати картки і, сидячи в залі, не реєструватися для того, щоб показати, що сесія не спроможна, що кворуму нема. Тому перше засідання, пленарне засідання пройшло все ж таки, ми прийняли важливі для області рішення. Одне з рішень, яке сьогодні по суті і спровокувала, можна сказати, не дуже спокійну ситуацію в залі, це було внесення змін до програми розвитку підприємництва. І були, по суті... Власне, мова йде про фінансування бізнес-інкубатору. Так, бізнес-інкубатору для інвалідів та ветеранів АТО та членів їх сімей. І саме головне, що тут було показано, що депутати проголосували за фінансування 200 тисяч гривень цього інкубатору, а внести зміни до програми, по суті, це технічне рішення. На цьому ми просто поставили стоп. І я вважаю, що це були просто провокації від деяких депутатів, від деяких, я не можу сказати, що від всіх фракцій, від деяких депутатів, які вважали, що це неправильне рішення, що вони не можуть підтримати саме цей проєкт, що у нас є дуже багато інших проєктів. Тому в зв'язку з цим і була позиція у членів цієї громадської організації від представників асоціації атошників прийти на сесію і більше презентувати цю програму більш детально для того, щоб депутати зрозуміли. І, в принципі, все йшло по плану, в тому плані, що прийшли люди, вони прийшли за своїм бажанням. Ніхто їх не запрошував, як лунали з залу, що це я спровокувала цю позицію для того, щоб зберегти своє місце. Це повна нісенітниця. Люди прийшли захистити свій проєкт. Виступав Ілля Шполянський, виступав ще представники цієї асоціації. І конфлікт, в принципі, почався після того, коли, на жаль, ні депутатський корпус, ні комісія по етиці депутатська не відреагувала на ті погрози, які відбувалися з боку депутата Ясинського на мою адресу. Тому просто громадськість попросила вибачитись самого пана Ясинського за ті погрози, які були на мою адресу.
Стосовно погроз, які пролунали в п'ятницю під час засідання пленарного, першого пленарного засідання, якими будуть ваші подальші кроки? Я вам скажу так, що, по-перше, все ж таки було вибачення від голови фракції «Опозиційний блок» Фроленка Володимира Олександровича. Я за це йому дякую, тому що він взяв відповідальність на себе. Щодо пана Ясинського, для мене до цього часу не зрозуміла його позиція. Сьогодні я вважаю, що він спровокував цю ситуацію, тому що йому, для нього нічого не було. Йому тільки повинно було встати і сказати, я вибачаю за те, що сказав. Але в зв'язку з тим, що сьогодні цих вибачень не поступило, мною підготовлена заява до Генеральної прокуратури України, до міністра МВС Авакова. Також я відкритий лист направляю на президента України. В зв'язку з тим, що тут навіть я не кажу про те, що жінці було погрози, я кажу взагалі про депутатську етику. Я вважаю, погрози керівнику, який присутній в залі під час виконання своїх службових обов'язків. Так, при цьому, яка б у нас не була жвава дискусія в залі, я ніколи собі не дозволяла переходити на особистості, не кажучи вже про погрози. І сьогодні він підтвердив свою позицію, що в принципі він і підтримує те, що він сказав, і він не відмовився від своїх слів, хоча все ж таки були і заклики і народних депутатів, і громадськості, і асоціації атошників, що від нього повинно було тільки вибачення. Люди, які власне готувалися до позачергового засідання сесії Миколаївської обласної ради, вносили питання на розгляд щодо припинення повноважень першого заступника голови Миколаївської обласної ради, голови Миколаївської обласної ради. Вони взагалі розуміють, що на сьогоднішній день голова Миколаївської обласної ради є єдиною легітимним керівником в нашому регіоні, адже голова обласної державної адміністрації досі не призначений. Я думаю, що вони не розуміють, вони навпаки, ті, хто про це кажуть, і я хотіла б задати питання, взагалі, для чого це робиться, для чого проводиться ця дестабілізація. Наша область сьогодні і так розбалансована, дестабілізована ситуація, і всі минулі події, і Криве Озеро, і ситуація з патрульною поліцією, і всі інші позиції, які сьогодні потребують все ж таки контролю. Я вважаю, що це є навмисна спланована акція по дестабілізації ситуації в Миколаївській області. Але в той же час я сьогодні заявила, що я розумію, що йдуть погрози в залі, що йдуть призиви народних депутатів про те, щоб я покинула посаду. І, можна сказати, сама позиція органу місцевого самоврядування тоді втрачає свою суть, тому що люди обираються на певний строк, вони повинні звітувати певним строком, тому дострокове припинення, воно повинно все ж таки бути обґрунтовано. Я заявила сьогодні емоційна заява, але все ж таки я ще раз її хочу підтвердити, що я готова, прийде новий голова ОДА, буде сформований і буде контроль вже взяти головою ОДА над ситуацією в області. Я готова розглядати свою заяву, я готова його носити в зал в присутності всього депутатського корпусу і щоб вислухати позицію всього депутатського корпусу, а не тих людей, кому сьогодні ця ситуація вигідна. Тому що я таки не зрозуміла в сьогоднішній ситуації, хто конкретно заявив про те, щоб я подала відставку. Оце лунали виклики з залу і вони були на фоні того, що прийшла громадськість і прийшли хлопці, які повернулися з АТО, просто підтримати свій проєкт. Ще раз наголошую, що вони прийшли суто за своєю ініціативою, що з мого боку якихось провокацій і намагань, як вже кажуть в пресі, захистити своє крісло учасниками, то взагалі таких думок не було, тому що ми просто поставили це питання другий раз на голосування. Тому що бюджет проголосований, у нас колізія сталася. Крім того, я ж сказала вже, і я ще опублікую це в пресі, всі постійні комісії, крім однієї, розглядали це питання досконально і винесли це питання на сесію. Тому лунали
від деяких депутатів, що комісії не пройшли і що я в цьому маю вину, але це є неправда. Заяви народних депутатів України Андрія Вадатурського і Давида Макар'яна, чи вони можуть характеризуватися як тиск на депутатський корпус Миколаївської обласної ради? Оприлюднено певні заяви в інтернет-виданнях з боку і одного, і іншого народного депутата. Знаєте, чесно кажучи, це їх думка. Вони мають право на цю думку, але з іншого боку, я все ж таки вважаю, що ці депутати мають... І Вадатурський був головою партії БПП, коли проводив вибори. І, звісно, там є люди за його квотою в сьогодні у фракції БПП. Теж стосується і Макар'яна Давида Борисовича, який має теж тих людей, яких він рекомендував БПП. Дійсно, це є, я вважаю, тиск на депутатів. Тому що депутати обласної ради можуть саме визначатися щодо цього. І з вуст депутатів обласної ради таких ще закликів, крім сьогоднішньої емоційної ситуації, не було. Тому цей тиск на мене проводиться вже з червня місяця, після того, коли губернатор області подав у відставку. І з червня місяця, по суті, чесно кажучи, я не можу спокійно працювати, тому що постійно одна політика, одні інсинуації, одні заклики до «подайте відставку, все буде добре у вас, якщо не подасте, то підете з позором». Дійсно, я абсолютно спокійна до цих заяв. Зрозуміло, що я схвильована тим, що використовуються політичні позиції і розхитується ситуація для людей, тому що люди дивляться на нас і сьогодні дійсно обласна рада показує негативний приклад того, як повинен працювати орган місцевого самоврядування. Але ще раз хочу сказати, звернутися до людей, що я навпаки готова консолідувати корпус. Я прошу всіх депутатів обласної ради прийти на допомогу, тому що сьогодні взагалі голова обласної ради залишилась одна без заступників. Сьогодні є виконуючий обов'язки Бонь теж без заступників. У нас багато процесів в області, які ми повинні проводити. Це і свята, і зустрічі з паралімпійцями, це зустрічі з олімпійцями, це заходи, які потребують нашої уваги, допомоги. Тому, знаєте, я вважаю, що це сьогодні є безвідповідально в такій ситуації закликати до відставки. Стосовно позитиву, тим не менш, під час засідання 7-ї позачергової сесії певні рішення було прийнято. Акцентуйте, що вдалося все ж таки вирішити депутатському корпусу обласної ради? Ми на першому пленарному засіданні, яке відбулося в п'ятницю, вирішили питання, по-перше, щодо розглянули все ж таки одне з питань, яке було винесено на позачергову сесію депутатами, які підписалися за сесію. Це інформація Боня щодо виконання рішення обласної ради. Це звіт структурних підрозділів щодо виконання кадрової політики і показників Миколаївщина, соціально-економічного розвитку Миколаївщини. І хочу сказати, що рішення прийняті, в принципі, дієві. Зазначено щодо кадрової політики, наприклад, рішення будуть підписані мною сьогодні після того, як закрила сесію. Щодо кадрової політики, що необхідно переглянути положення обласної ради і там, де є комунальні заклади, призначаються начальники, директора закладів, обов'язкова участь профільних комісій в цих конкурсних комісіях. Також я вважаю, що необхідно зазначити і участь громадськості в цих комісіях. Крім того, було прийнято і виділено відповідно до бюджету, внесення змін до бюджету, 7 мільйонів гривень на заборгованість по заробітній платі на підприємстві, яке сьогодні у нас є ситуація проблематична. Миколаїв облтеплоенерго. Також на сьогоднішньому засіданні ми повинні були вирішити питання щодо призначення Березницького, але ви бачите, яка склалася ситуація. І сьогодні є виконуючі обов'язки, призначені Бонем, і голова виконуючі обов'язки голови ОГА відповідає за цю людину. Тому
теж спекуляції щодо того, що немає сьогодні керівника, я вважаю, поки що вони є необґрунтованими, тому що людина взяла відповідальність на себе. А це питання ми ще раз винесемо вже на чергову сесію для того, щоб вирішити питання по Миколаєву «Облтеплоенерго». Крім того, відповідно до цього рішення щодо ситуації Миколаїв «Облтеплоенерго», ми звернулися до мера міста для того, щоб він надав дієву допомогу і технічне оснащення, і конкретні заходи вирішили сумісними комісіями, яким чином цьому підприємству в подальшому проблемні питання вирішити і в подальшому розвиватися. Також виділено 7 мільйонів гривень на те, щоб розблокувати рахунки УКС. Але я зазначу ще раз, була інформація теж від деяких народних депутатів щодо того, що заблоковані були рахунки нібито при нашій каденції. Я хотіла б зазначити, що це державна субвенція 2013 року, яка в момент, коли був президент Янукович, грошей в державному бюджеті не сталося, і тому ті роботи, які були виконані, на жаль, підрядники не отримали коштів. І ми вирішили все ж таки ці питання закрити обласним бюджетом. Це не заборонено законом. Я думаю, що воно так дійсно повинно бути. Все ж таки місцевий бюджет може брати на себе відповідальність для того, щоб в подальшому вирішити питання щодо фінансування інших проєктів, які фінансуються управлінням, там, де розпорядник коштів управління капітального будівництва. Ну, а власне, а що ж буде з дорогами? Ну, ініціатори позачергової сесії Миколаївської обласної ради натякали на катастрофічний стан дорожнього покриття в Миколаївській області. Підписи збирали, там понад 20 підписів депутатів Миколаївської обласної ради зібрано. А врешті-решт, що ж вони вирішили робити з нашими дорогами? Знаєте, на жаль, ця сесія була більш політичною, ніж конструктивною. І одна людина, був перед цим у нас міністр інфраструктури, і який сказав, що треба вже нам винести закон, я думаю, що на заборону на популізм і на політичні розправи. Тому я вважаю, що, на жаль, питання доріг на цій сесії ніхто не приділив ту увагу, яку спочатку планувалося. Ми винесли рішення, все ж таки ми проєкт, апарат обласної ради, ми відпрацювали проєкт рішення, ми його відпрацювали після всіх рекомендацій комісії, так? Ми зазначили про недопустиму кадрову політику Міністерства інфраструктури. Після підписання мною рішення я звернуся ще раз на Міністерство інфраструктури України, на ДП «Укравтодор», «Миколаївський облавтодор», для того, щоб на центральні органи влади, для того, щоб вирішити кадрову політику, що вона сьогодні все ж таки не є якісною, і ми страждаємо в зв'язку з цим. Крім того, було винесено рішення, щоб управління інфраструктури обласної державної адміністрації все ж таки звернуло увагу на виконання своїх обов'язків, які є в відповідному положенні, і контролювала роботу служби автомобільних доріг. Також було винесено питання щодо неприпустимості, що кошти, які були виділені людьми, не встигають освоїти. І все-таки, як би там ще не казали, є тимчасова комісія, яка контролює використання коштів. І доповідь була від служби автомобільних доріг, що все ж таки Т-1508, Миколаїв Снігурівка, почався ремонт, Н-11 почався ремонт. Я просто тут закликаю всіх голів адміністрації, голів районних рад, громадськість, яка проживає на території цих районів, щоб ви взяли під контроль якість цієї роботи. Тому що я знаю, наприклад, Первомайський район і
депутат обласної ради Талпа, він зробив, скажімо, таку групу громадськості і депутатів районної ради, які виїжджають і контролюють підрядників. Тому це сьогодні дуже важливо, тому що, скажімо так, швидкість роботи, вона може призвести до того, що якість буде все ж таки дуже низька. Тому я попросила би всіх, хто сьогодні, це у нас і Снігурівський район, Березноговацький, Вітовський район, це Баштанський район, Казанківський, там, де все ж таки розпочались дороги, на рівні державних адміністрацій, на рівні районних рад зробити сумісні групи, які б контролювали вже якість робіт. Це все ж таки, я вважаю, якщо це стосується територіальних доріг і доріг, та по суті всіх доріг, і доріг національного значення, у нас сьогодні є активісти, є народ, який потребує ремонту, вони сьогодні активні, я думаю, що вони все ж таки візьмуть на контроль ремонт цих доріг і якість. І все ж таки, на сам кінець програми, чи готова голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко працювати на благо Миколаївської області? Звісно, я готова працювати, я відповідальна особа. Сьогодні я розумію, що будь-яка дестабілізація, в тому числі відставка голови обласної ради, вона по суті паралізує роботу не тільки Миколаївської області, а в тому числі апарату обласної ради, тому що у нас немає сьогодні ні заступника, ні тих людей, які підписували. У мене немає першого заступника, і я готова працювати на благо людей. Слава Богу, люди мене підтримують, а оцінку моїм діям і моїй діяльності в обласній раді все ж таки дадуть виборці, які мене обирали і які мене делегували, щоб я виконувала свої обов'язки відповідно до закону. Дякую за те, що були в нашій студії. Нагадую, ми спілкувалися з головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. На все добре і хай нам усім щастить. До побачення.